Вітаю! Час згадати тиждень, на якому Верховна Рада прийняла у першому читанні бюджет на наступний рік. Експерти обговорювали запропоновані урядом зміни у правила дорожнього руху, а в Одесі після капітального ремонту відкрили дитячу поліклініку. Це перший міський. Сьогодні говоримо про таке. Підвищити штрафи у кілька разів та встановити камери. Як нові правила дорожнього руху, запропоновані Кабміном, вплинуть на безпеку на дорогах? Підвищення мінімальної зарплатні та продовження децентралізації – особливості проєкту бюджету на 2018 рік. Масштабна реставрація. Чиновники виділили гроші на відновлення низки пам'яток архітектури. Без світла та опалення. Як тренуються одеські гімнасти та що буде із залою спортивного клубу армії? Європейське обладнання, сучасний дизайн та новітні технології. На Академіка Філатова після капітального ремонту відкриють дитячу поліклініку. Підвищити штрафи, встановити відеокамери і контролювати водіїв, які нещодавно отримали права. Експерти обговорюють, як запропоновані урядом зміни у правила вплинуть на ситуацію на українських дорогах. Проєкт щодо підвищення безпеки під час руху у Кабміні презентували минулого тижня. Наразі зміни до законодавства доопрацьовують і згодом планують передати на розгляд парламенту. Чи стане після цього на українських дорогах безпечніше, з'ясував Володимир Омельченко. Одеські водії, що вже встигли ознайомитись із ініціативами Кабміну, реагують негативно. Кажуть, в запропонованих нових правилах бачать лише можливість для корупції серед копів, а не реальну спробу вплинути на ситуацію на дорогах. Нічого це не змінить в даній ситуації. А штрафи збільшать, призведуть до того, що нова поліція почне брати більше. Получиться, що будуть взятки, то повторні взятки за здачу на права. Ну, нічого не зміниться. Хто покупав, то ти купить далі. Автолюбителі також згадують недавнє підвищення штрафів за водіння у нетверезому стані. Розповідають, спочатку великі цифри, звісно, лякають водіїв, але згодом все стає, як і раніше. Штраф для наших людей, штраф. Що таке штраф? Як некоторі пили в п'яному виді, їздили в п'яному виді, значить і їздять. Як було раніше 5 тисяч гривень, а зараз 10 тисяч, я думаю, нічого може не змінити. Проте в Кабміні запевняють, ситуацію на дорогах треба міняти. За статистикою, з початку цього року в Одесі сталося більше 9 тисяч дорожньо-транспортних пригод. В них постраждало більше тисячі осіб та 60 загинуло. В уряді кажуть, це проблема не лише одеських доріг. Для того, щоб виправити ситуацію, презентували зміни до законодавства у сфері безпеки дорожнього руху. В першу чергу пропонується зменшення максимально дозволеної швидкості у населених пунктах з 60 км на годину до 50. Встановити максимально дозволену швидкість руху транспортних засобів в населених пунктах 50 км на годину. Зараз максимальна швидкість 60 км на годину. Чому саме так? Тому що за результатами досліджень, проведених різними міжнародними організаціями, зокрема Всесвітньою організацією охорони здоров'я, така швидкість вважається найбільш оптимальною з точки зору забезпечення безпеки учасників дорожнього руху. Окрім цього, пропонується запровадити фото- та відеофіксацію на дорогах, підвищити штрафи за перевищення швидкості, втечу з місця аварії та керування транспортом без прав. А за вчинення ДТП з потерпілими, водієм на підпитку, пропонують позбавляти волі на строк від 3 до 12 років. Якщо ви вчинили адміністративне правопорушення, і вас будь-яке, вас не встигли залучити до відповідальності протягом 90 діб з моменту скоєння, то ви будете визнані винним в скоєнні такого адміністративного правопорушення, але не понесете жодної відповідальності у зв'язку зі спливом сроку залучення вас до такої відповідальності. Вони планують, або навіть не планують, вони пропонують збільшити її до 1 року. Ще одна зміна стосується майбутніх водіїв. В уряді запропонували видавати перші тимчасові права лише на 2 роки. Якщо протягом цього часу водій не попався на порушенні правил більше 3 разів, то права йому замінять на постійні. В іншому випадку відправлять на перездачу.
Та практика, которая сейчас есть, то есть это несоблюдение правил дорожного движения, грубое нарушение, которое приводит зачастую к дорожно-транспортным происшествиям, в том числе с летальным исходом. Конечно, необходимо что-то менять, необходимо воспитывать водителей и ужесточать меры воздействия на нарушителя. Наразі законопроект з пропозиціями Кабміну вже зареєстрували у Верховній Раді. Володимир Омельченко та Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський. Зменшення інфляції і мінімальна зарплата у 3700 гривень. Парламент прийняв у першому читанні проєкт бюджету на наступний рік. Вперше в історії країни він перетнув позначку в 1 трильйон гривень. Третину цієї суми перенаправлять у місцеві бюджети. Це найбільш витратна стаття. На оборону готові виділити 160 мільярдів. Більше, ніж на охорону здоров'я, але менше, ніж на освіту. Остаточний варіант бюджету Рада має затвердити ближче до нового року. Втім, вже зараз деякі фахівці критикують проєкт головного фінансового документу країни. Наталія Усатенко поспілкувалась з доктором економічних наук Сергієм Якубовським. Він прогнозує інфляцію до 20% і долар по 30 гривень. Дивіться далі. Вітаю, Сергію. Цього тижня у Верховній Раді у першому читанні проголосували за бюджет країни на 2018 рік. Вперше в історії України він перетнув позначку в 1 трильйон гривень, за рахунок чого стало більше грошей. Ми з вами знаємо, що за 3,5 роки була проведена дуже сильна девальвація. В 3,5 рази упав курс національної денежної єдиниці. Було Національним банком напечатано багато грошей, і ми видели, насколько выросли цены, особенно коммунальные услуги. Вот за счет роста цен, за счет эмиссии украинской валюты, вот и получилась такая цифра, там, больше, чем 1 триллион 100 миллиардов гривен. Вот если, конечно, пересчитать, например, в американскую валюту, то бюджет 4 года назад был больше, чем сейчас. Минимальная зарплата має зрости на 500 гривень, до 3700, что означает, это автоматичный рост цен. Официально был ликвидирован орган, который был призван контролировать цены в Украине. То есть сейчас, в общем-то, любой бизнесмен может установить любую цену, особенно если речь идет об естественных монополиях, то, конечно, цены будут расти без привязки к минимальной заработной плате. Например, летом мы заметили, как на многие продукты питания, там часть курятина, овощи, цены выросли почти в два раза. Наразі у проєкті бюджету передбачається, що рівень інфляції сягатиме близько 7%, але деякі експерти вже зазначають, що вона буде декілька більшою. Що з цього приводу думаєте ви? Я впевнений, що вона буде більше, ніж 7%. Ну, розумієте, в чому діло? У нас государство само підрахує інфляцію. Ведь можна по-разному підрахувати інфляцію. Можна, наприклад, розглядати стоїмость дорогих автомобілів. Да, и, возможно, стоимость их дорогих автомобилей в Украине не изменится. Но как это скажется на каждом из нас? Да, мы-то, нам безразлично, сколько стоят яхты и дорогие автомобили. Нам важны продукты питания, нам важны коммунальные услуги. Здесь, конечно, будет рост больше, чем 7% однозначно. Если на 7%, то какой реальной может быть цифра? Думаю, что реально не менее 20% на те товары, которые потребляет большая часть населения. Хотя, опять-таки, в среднем может быть цена инфляции ниже, но за счет тех товаров, которые, например, холодильники, телевизоры. Нещодавно у міськраді презентували і бюджет Одеси на 2018 рік. Він складатиме близько 8,4 мільярдів гривень. За рахунок децентралізації грошей стало більше. Але чи вистачить цього Одесі, тому що деякі нові витрати також переклали на міський бюджет? Конечно, недостаточно, особенно если говорить в разрезе медицинской реформы и того, что государство снимает с себя ответственность за обеспечение жизнедеятельности больниц и поликлиник. Понимаете, там нужны совершенно другие суммы. Все перекладывается на местные власти. У местных властей, конечно, дополнительных средств нет на это. Там где-то, может быть, какой-то томограф купит в одном, втором месте. Такое возможно, но по большинстве случаев людям придется платить за анализы еще больше, чем платили раньше. Зазвичай гроші на субсидії та пільги йшли з державного бюджету, але цього року пільги виплачуватимуть із міського. З чим це може бути пов'язано? Самі болезненні моменти, які в Україні? Рост комунальних тарифів і те, що людям огромну частину свого доходу, бідним людям, середньому класу, приходиться давати, переплачувати за тарифи. Да? Раніше це було зв'язано з субсидіями, з правительством. Тепер
Пицца говорит, мы уже ни при чем. Вот у вас есть мэр, городские власти, вот пусть они оплачивают. Кто устанавливает цену на газ? Национальная комиссия по регулированию цен на газ. Она подчиняется одесскому мэру? Не подчиняется. Вот хороший мэр, плохой, но цену устанавливает государство, а расходы по помощи, по субсидиям бедным перекладываются на местные власти. Ну і наостанок хочеться закінчити чимось позитивним. Які гарні тенденції ви бачите, зважаючи на бюджети державний та міський на наступний рік? Поки не зміниться система розподілення грошей в Україні, то радуватися бюджету, нет там позитивних моментів, совершенно ніяких. І от ця особлива цифра 1700 гривень прожиточний мінімум, вона, мені здається, це просто оскорбление украинцам. Кстати, на муниципального бюджета хорошо, что муниципальные власти вынуждены быть еще ближе к людям. Да? Вот, много у них обязанностей, поэтому они еще лучше будут видеть то, что происходит с населением, как живет население. Масштабна реставрація. Міські чиновники виділили гроші на відновлення низки пам'яток архітектури. Мова про реставрацію лівого напівциркульного будинку, що за Дюком, протиаварійні роботи у багатостраждальному будинку Русова та комплексний ремонт низки будівель в історичному центрі. Також знайшлись і кошти на закінчення реставрації комплексу Воронцовського палацу. Все це робиться у рамках програми номінування історичного надбання Одеси у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тему продовжить Олександра Ченкова. Дім Русова – одна з найвідоміших пам'яток архітектури Одеси. Будинок пережив підпали, обвалення та вистояв, незважаючи на усі спроби його знищити. Торік споруду консервували. У вересні тут знову сталася пожежа. Тепер будинок взяли під посилену охорону, а чиновники нарешті хочуть реставрувати пам'ятку. Після останньої пожежі з будинку Русова зняли банер. Зараз, як ніколи, добре видно, у якому жахливому стані пам'ятка архітектури. Всередині ситуація не краща. Обвалені стіни, прогнилі міжповерхові перекриття та потрощена старовинна ліпнина. Це все рідна лепка. І посмотрите, вот эти фрагменты, где отслоилась краска советского времени уже, ну их много слоев было, какая она тонкая, изысканная эта лепка. То есть были мастерские серьезные в Одессе. Будинок у стилі необароко будували кілька років – з 1897 по 1900. Тепер пам'ятка архітектури в аварійному стані. Більша частина приміщень належить фірмам, які пов'язані з бізнесменом Русланом Тарпаном. Чиновники та власники довго не могли вирішити, хто ж має займатися консервацією будинку. Наразі одіозний бізнесмен знаходиться у розшуку, тож долю будівлі намагаються вирішити без нього. На останній сесії міської ради виділили 6 мільйонів гривень на протиаварійні роботи у будинку Русова. Проєкт вже розробляють. Потім документація має пройти експертизу. У березні оголосять тендер на виконання робіт. Ще за 2 місяці вони можуть розпочатися. Перш за все приведуть до ладу всі несучі конструкції, а потім вже відновлять фасад та втрачений купол. Зараз потрібно зробити протиаварійну роботу. Тобто усилить те конструкции, которые есть, фундаменты, стены, восстановить утраченные перекрытия, это тоже противоаварийные работы, восстановить крышу, несущие стропильные конструкции, сделать кровлю, восстановить несущую систему, а после этого сделать реставрацию фасадов. На реставрацію чекає і один з напівциркульних будинків біля Дюку – лівий. Йдеться про відновлення фасаду. На це чиновники виділили 11 мільйонів гривень. А правий будинок, який належить знову ж таки компанії «Інкоргруп» та бізнесмену Руслану Тарпану, відновили 2 місяці тому. Але до реставраторів є питання. Зокрема, чому автентичні арки на першому поверсі закрили склом? Тепер це псує весь архітектурний ансамбль напівциркульних будівель. Наразі проєкт реставрації лівого будинку вже розробили та відправили на затвердження до Мінкульту. Самі роботи розпочнуть не раніше весни наступного року. Определенное количество противоаварийных работ выполнили. Мы тогда закрывали в основном проемы открытые, чтобы никто не лазил в это здание, чтобы оно легче было охранять можно было, что ставили забор. Средства бы выделялись не такие большие, чтобы можно было выполнить работы по укреплению каких-либо конструкций.
Додаткові гроші виділили і на реставрацію комплексу Воронцовського палацу. Це 500 000 гривень, що планують використати до кінця цього року. Втім, на що саме витратять чималу суму, поки не визначились. Також чиновники виділили майже 58 мільйонів на капітальний ремонт будівель в історичному центрі міста. Зокрема, на фасад будинку Папудова біля Соборної площі. Ще 200 тисяч знайшли на відновлення сторожової вежі карантину у парку Шевченка. Все це робиться у рамках програми номінування історичного надбання Одеси у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наразі чиновники та експерти розробляють номінаційне досьє. Включить об'єкти в всемирний список, да, это не конечная цель. Конечная цель – это достойным образом содержать эти объекты, для того, чтобы они были доступны для исторического туризма, который популяризирует как раз ЮНЕСКО. И в первую очередь это размещение на всех исторических сайтах мировых, да, вот этого культурного наследия, для того, чтобы туристы со всего мира могли приехать сюда, увидеть те объекты, которые сохранились в аутентичном виде. А 7 та 8 грудня відбудеться вже 5-та міжнародна наукова конференція, де історики, активісти та чиновники будуть обговорювати, які в Одесі шанси потрапити до переліку об'єктів Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Олександра Ченкова, Олександр Бондар. Підсумки тижня. Перший міський. Таранька, судак, короб і карась. На Дністровському лимані розпочався сезон браконьєрів. Рибалки з усіх сусідніх містечок вирушають туди, аби роздобути кращий улов. І далеко не всі роблять це за законом. У холодну пору року риба сповільнює хід і стає більш уразливою. Тож, щоб не порушити баланс у екосистемі, дуже важливо не зловживати деякими знаряддями лову. Наші кореспонденти відправились у рейд разом з інспекторами. Риба, блин. Фу, блин. Ми посеред Дністра. Це улюблене місце браконьєрів. Разом з інспектором рибоохорони рушаємо на патрулювання. Добрий день. Рибоохоронний патруль. Беспокоїть. Що нарушує? Багріті. Хто заказав? Ніхто. Що? Багріті. Що ми нарушуємо? Багріті. Метод багріння. Лов. Ви проводили лов. Не в протяжку. А методом багріння. Улову у цих рибалок не виявилося. Метод вони пообіцяли змінити, тож інспектори обмежилися попередженням. Поруч ще одна підозріла компанія. Перевірка виявила, частина улову дісталася браконьєрським шляхом. Риба поймана на драч, да. От риба поймана на муху. Да. І риба куплена в маяках до рибалки, щоб поки була дешевле риба, від маски для жіни. Дві крупних ми купили, а одну маленьку поймали. Проводку, як ми ловимо от, хищників, судаків. Ловили судака в проводочку, так тихонечко, а зацепився карп. Втім, заборонених знарядь у рибалок не знайшли, тож інспектори обмежились попередженням. Рушаємо далі. От ми відняли у них снасть. Вот у них или... так же саме? Іменно у них ловки. От риба. І вони говорять, що вони не ловили. Так ми ловили. Риба поймана так, за хвост. Смотри. Риба поймана за хвост. Переверни другу сторону. Так же саме ловили. Реально видно. А тут вже спіймали справжніх браконьєрів, хваляться інспектори. Попередженням не обійтися. Перший раз вийшла на рибалку, і от бачите, яка рибалка хороша. Снасти поймали, закинули, витягуємо другую снасть. Закинули, витягуємо чужу снасть. А от в лівому карманчику покажіть о своєму курточці, що у вас? Да-да, от ви. Да, що це таке? От. Є да. От таке. Теж можна. І що, не можна? Звісно, не можна. Потрійний гачок травмує навіть тих риб, які на нього не клюють, роз'яснюють експерти. На Дністровському лимані, куди впадає одноіменна річка, правила рибальства ще більш жорсткі. Тут дозволена лише спортивна ловля. В чому заключається спортивна риболовля? Тобто рак зайшов, ти його підняв, все. Тобто у вас шанси 50 на 50, так же само, як і у рака, так же само, як і у рибака-любителя. Вибухові, отруйні, електрострум, колючі знаряддя лову. Сіткоснастеві матеріали усіх видів. Оце забороняється.
Навесні та восени браконьєрів тут шукають щодня. У холодну пору року риба сповільнює хід та масово мігрує з Дністровського лиману до річки, що значно облегшує вилов. За використання заборонених знарядь передбачено штраф. Близько 900 гривень лише тільки за знаряддя лову, використання забороненого знаряддя лову. І далі вже штраф накопичується в залежності від кількості риби, яку рибалка виловив. Одна, якщо взяти до уваги короб, це 300 гривень за одну одиницю. Якщо це природозаповідний фонд, то в два рази помножується тариф. Це красноперка чи хоча? Втім, гарний улов можна отримати і без порушень законодавства, розповідають чесні рибалки. Достатньо правильної підкормки. Це макушатник з черв'яком і все, і груз. І чим подальше, тим получше нам кидати. Як в футболі, хто вище б'є, той краще грає. Да. На макуху, на кашу. На горох. На горох, так. Да. Ось підкормка для підкормка, щоб він приходив сюди. Лише за день інспектори склали 10 протоколів. Суми штрафів різні, залежно від улову. Втім, дійсно, покарати браконьєрів складно. Зазвичай вони з обвинуваченнями не погоджуються та подають до суду. Наталія Осетенко, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. У напівтемряві та без опалення. У таких умовах займаються юні одеські гімнасти. Після перевірок у залі СКА виявили порушення та відключили майже всю електрику та опалення. Власником приміщення є Міністерство оборони. Вже цього місяця спливає строк оренди, її обіцяють продовжити лише після проведення ремонту. Гроші на це обіцяє виділити армія, але не зараз, а наступного року. Тим часом міські чиновники шукають альтернативну тренувальну базу для юних гімнастів. Тему продовжить Ксенія Сітінська. Ось ці три ліхтарики освітлюють залу, у якій займаються майбутні гімнасти. Тренування починаються о перші дня, коли на вулиці ще світло, а от завершуються у напівтемряві о 5 вечора. 13-річна Владислава тренується тут з малку і вже стала кандидатом у майстри спорту. Дівчина тричі їздила до Києва на змагання, але каже, готуватися до них було вкрай важко. Тут холодно, особливо днем і вечором темно, дуже нічого не видно. Тут дуже складно готуватися, тут одні кубики, а прилонова яма краще. Там м'яко приземлятися. Електрику, як і опалення, відключили тут після перевірок у квітні. Тоді зафіксували значні порушення пожежної безпеки. Але батьки спільними зусиллями домоглися дозволу залишити хоча б мінімальне освітлення у залі. Все, що тут ви бачите, на сьогоднішній день батареї, освітлення, зроблені відкоси, частина обладнання, це мати, покриття. Це все ми робили своїми силами. Загалом тут тренуються 300 дітей, дехто навіть приїжджає з області. Поруч розташована спортивна школа, де діти навчаються. Це дуже зручно, кажуть батьки. Втрачати цю залу не хочуть. Нічого з того, що пропонувалось, не може порівнятися з цим залом. Тут навіть річ не йде про те, що це якась рівнозначна заміна або близька. Воно все не відповідає гімнастичному залу. Навіть в такому стані, в якому він зараз є. За словами чиновників, на оренду та утримання тренувальної зали місто витрачало близько мільйона гривень на рік. Власником приміщення є Міністерство оборони. Через погані умови обидві сторони погодилися не продовжувати договір. Його термін спливає цього місяця. У свою чергу Міноборони запевняють, готові виділити гроші на ремонт зали, але тільки з наступного року. Після завершення робіт приміщення знову обіцяють орендувати для юних гімнастів. А поки для них шукатимуть іншу тренувальну базу. В частном секторе проводятся переговоры, выделены предварительно проведены переговоры, и в бюджете на 2018 год предусмотрено финансирование из расчета 40 тысяч гривен в месяц арендной платы. Ну, не хочется забегать вперед, есть предварительные договоренности в частном секторе. Окрім цього, у департаменті фізичної культури та спорту повідомили про намір побудувати окрему спортивну тренувальну базу з гімнастичним ухилом. Вона буде розташована між 55-ю та 65-ю школами на вулиці Корольова. Роботу обіцяють завершити у 2019 році. Ксенія Сітінська, Олексій Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський. На Філатова після капітального ремонту відкрили дитячу поліклініку номер 6.
Тут встановлено сучасне обладнання, система протипожежної безпеки, у коридорах є ігрові зони і безкоштовний Wi-Fi. Чиновники кажуть, вже незабаром заклад прийматиме пацієнтів. Раніше тут встигали прийняти до 17 тисяч дітлахів на рік. Тепер буде вдвічі більше. Віталій Гарнов одним з перших подивився, як виглядає сучасна поліклініка. Ластівка – спеціалізований санаторій. Сюди направляють дітей, батьки яких хворіють на відкриту форму туберкульозу. Але умови, в яких їм доводиться оздоровлюватись, просто жахливі. Наразі чиновники зафіксували два десятки порушень, через які подальше знаходження дітей у закладі неможливе. З найнебезпечніших – аварійна газова труба, не відповідають нормам пожежні водойми, вони менше у 10 разів, ніж потрібно, а дерев'яні конструкції не мають вогнетривкого покриття. Крім цього, у санаторії аварійна електромережа і каналізація. Є проблеми з каналізацією, системою отоплення і із-за пориву труби, яку невозможно знайти без демонтажу пола, санаторій втрачає до 700 літрів кожен день води із-за утечки під полом школи, в якій діти проходять обучення. До кінця листопада санаторії мають закрити на капітальний ремонт. Проти цього виступила частина працівників медзакладу. Вони побоюються, що залишаться без роботи, а на місці здравниці можуть побудувати котеджі. У міському департаменті охорони здоров'я запевнили, зарплату для медиків на час ремонту збережуть, а дітей переведуть до інших закладів. А щоб показати, які зміни чекатимуть на санаторій після ремонту, проводять екскурсію дитячою поліклінікою номер 6. У переліку об'єктів на оновлення вона була перед Ластівкою. Інтер'єр приміщення розробила група дизайнерів-волонтерів. М'яке енергоекономне освітлення, натяжна футуристична стеля, зали очікування з повивальними куточками та ігровими зонами. Галина Базік з посмішкою згадує, у поліклініці працювала чверть століття, але капітального ремонту тут не було з моменту побудови – з 1984 року. Били і щелі, і труби проривали, і, звісно, здание устарело, будемо так говорити. Після цього було это самое, нами предложено, городською властю було предложено, щоб ми покинули це здание, щоб почався ремонт. Ми з опасенням віднеслись к этому вопросу, думали, що ми взагалі сюди не повернемося. Не забули і про новітні технології. Доки батьки з дитиною чекають своєї черги, можуть скористатися безкоштовним Wi-Fi, дізнатися більше про заклад, просканувавши наліпки QR-кодів або просто попити каву. Загалом на ремонтні роботи вистачило менше року. Фахівці з міського департаменту охорони здоров'я кажуть, поліклініка не тільки виглядає сучасно, але й обладнана за європейськими стандартами. Лабораторія в даній поліклініці практично представлена всіми аналізами, необхідними для роботи повного функціоналу поліклініки. Це дорогостоюче, але дуже потрібно. Такой как гематологический анализатор, исследование анализов крови. Если взять вот просто по объему, это в районе 1000 детей за один месяц обходит вот разные анализы. Окрему увагу приділили і пожежній безпеці. Система датчиків автоматично вмикає звукове оповіщення про небезпеку та паралельно надсилає сигнал на пульт служби порятунку. Адміністрація сообщає, що в поміщенні є водій пожежа. Просимо вас зберігати спокійствие, спуститися по лестничній клітці на перший етаж і вийти на вулицю. Здесь ми можемо наблюдати пульт, который находится на втором этаже, цветовые решения по эвакуации пациентов в случае необходимости. До этого, скажем откровенно, не было вообще системы пожарной безопасности. То есть это основное требование к ремонту, строительству объектов здравоохранения в частности. До ремонту поліклініка обслуговувала 17 тисяч пацієнтів з Київського району. Наразі ця цифра з легкістю зможе збільшитись вдвічі, кажуть чиновники. Количество посещений этого лечебного учреждения из года в год уменьшалось, потому что многие родители уходили в частные клиники, пытались найти возможность получить медицинскую услугу. Рядом расположена клиника Интосаны. И сегодня это лечебное учреждение, я могу сказать даже, что оно не способно конкурировать с частными клиниками. Мне кажется, оно будет вне конкуренции, как детское лечебное учреждение наряду с другими частными клиниками города. Водночас в мерії працюють і над оновленням інших дитячих медзакладів. У поліклініці номер 2 вже побудували новий корпус, а в 7-й зробили ремонт. На черзі санаторії Ластівка. Віталій Гарнов, Дмитро Боровецький, підсумки тижня, перший міський.
Таким був цей тиждень. Сподіваємось, наступний принесе більше добрих новин. Миру та спокою вам. Побачимось на першому міському.